Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось новинку від Автоісторії. Це КРАЗ 260. Нещодавно вийшли дві нові модельки. 260 з пізньою кабіною і з ранньою кабіною. Ось. Я їх купив обидва, тому що КРАЗ мені дуже подобається. Красоти – це моя слабість. Ось і вирішив я їх собі закупити. Вони були запаковані в коробках. Вони однакові, що в того. Ось така коробка Автоісторія, якраз 260. Коробки однаковісенькі. Брав я їх в Радіаторі. Вони є також і в інших магазинах. Ось, давайте подивимося самі модельки. Як ви знаєте, КРАЗ 260 – це важкий вантажний автомобіль, всюди хід, колісна формула 6х6 в нього. Вантажопідйомність 9 тонн і випускався серійно з 1981 року. Призначався для заміни КРАЗ 255Б, і виробництво тривало до 93-го року. І всього було випущено 15279 штук цього КРАЗа. Після чого на конвейері його замінив досконаліший КРАЗ 6322. Давайте подивимось спочатку КРАЗа з ранньою кабіною. Ось такий він мав на крилах надбудови. Вся світлотехніка, фари, повороти, габарити, вогні автопоїзда, фара, прожектор. Все окремі детальки. Дуже гарно зроблені, гарна деталізація. Ось такий. Така цікава моделька. А в мене є від нашого автопрому КРАЗ такий самий, щоправда, з тентом. Але цей набагато кращий і якісніше зроблений. Ось подивіться самі, як гарно виглядає. Колісні диски гарно зроблені. Гума, яка з боку з візерунком. Ось бачите, гарна така гума. Салон чорний. Профарбовані прилади. Видно білим кольором. Знаю, що вам буде видно. Спробую я потім сфотографувати, якщо вийде мені. Ручки на дверях, окремі детальки, дзеркала, профарбовані срібною фарбою. Кузов, імітація дошок з кабіною колесо, ящик для інструменту. Є, так, тут імітація баку, балонів. Ззаду стопи також окремі детальки, розділені на сектори, стопи, повороти, фаркоп, захисні дуги ззаду. Ось такий гарний. Тут ще запасні дві каністри є, бак ще один. Ось, давайте знизу глянемо, тут є вусики на крилах. Ось така імітація двигуна, газовидна система окремим кольором, срібним. Досить все гарно пророблено. Правда, не бачу, як кермових тяг тут
не зробили. Від нашого автопрому хоч імітація їх є, а тут щось не видно. Повітряні камери, ресори, кардани. Ось так все решта дуже гарно зроблено. Ось видно, є напис КРАС 260. 1-43 масштаб, Marcon Toys, Made in China. Ось. Гарні модельки. Інший КРАС аналогічний. Тільки що кабіною відрізняється крилами і трошки передня решітка радіаторна трохи не така. Ось так само все окремі детальки, все гарно зроблено, повороти на крилах, також окремі деталі. Ось все гарно зроблено. Знизу так само, як в попереднього. Стопи також окремі детальки, розділені сектори. Ось таке ще моє таке невеличке поповнення колекції. Йдемо їх зараз ставити на місце будемо. Так, ось тут вони будуть на цій полишці стояти. Тут автопромівський 260, і біля нього поставимо ось цей. Будуть стояти ось так поряд. І поставимо ще відразу ось цей. Ось якось так вони поки що будуть у мене стояти. Ось оце наразі з новинок все. Дякую за увагу, до зустрічі. Thank you.